Допомога Закарпаття – довідковий портал нещодавно запустили у краї. Застосунок у народі називають «закарпатською дією». Щоправда, з діджитал-новацією ще не всі знайомі. Ми знаємо обичну дію. Не чули про Закарпаття? Не чула. Ні, не чула. Думаю, що корисно, бо всеукраїнською дією я користуюся в повному обсязі, як лише можна. Ну, я за такий сайт, наприклад, не чула. Ну, я іноді шукаю, наприклад, роботу в мене там є, загублюю щось, наприклад, таке. Про такий сайт я не чула. Доцільно, звісно. Я зараз безробітний, чоловік безробітний, чому ні? Шукай роботу, інфоцентр, допомога бізнесу та пункти незламності. Такі розділи наразі доступні на порталі. Тут міститься інформація про волонтерів, а також про житло, допомогу ЗСУ, одним словом, дані для пошуку та надання допомоги. Проєкт практично готовий, зараз ми його адмініструємо. Там всі ніші, які ми могли на даний момент розгорнути, вони розгорнуті. Ви знаєте, що там стартувала програма Energy Help. Люди дуже активно реєструються, отримують кошти. Energy Help подали заявки вже біля 250 підприємців. Я рахую, що це дуже потужно за практично місяць роботи. Наприклад, шукаю роботу. Ми знаємо, що дуже багато на Закарпатті є внутрішньопереміщених осіб, а також в Закарпатті. Там всі актуальні вакансії, які оновлюються кожний тиждень. Там біля 500 вакансій. Людина може вибрати, яка їй по душі. Там напряму контакт, тобто немає ніякого посередника. Є номер телефону, електронна адреса. Людина сама набирає роботодавця, спілкується з всі волонтерські організації Закарпаття, там внесені, що людина шукає якусь волонтерську допомогу, або шукає так само, є житло, або що медицина, виїзду за кордон, як оформити документи, як правильно поводитися на кордоні. Презентували Закарпатську дію ще наприкінці 2022 року. За цей час гуманітарно-комунікаційний портал досконалився і розвивається. Цей портал є дуже важливим для Закарпаття, тому прошу людей користуватися ним. Там ви можете отримати всю відповідну інформацію, яка стосується життєдіяльності людини на Закарпатті. Це як інформаційний довідник. Мстислав Банік, який є розробником дії, якого ви знаєте, він фактично ідеолог дії, який звернувся до нас і запропонував зробити цей портал у формі дія, тобто, щоб він нагадував дію. Це буде таке, як регіональний, повністю буде нагадувати. Дизайном, можливостями. Вони навіть допомогли нам в розробці. В майбутньому ми плануємо інтегрувати цей портал з дією. Якщо на це буде воля Мінцифри, ми би хотіли цього. Також плануємо створити застосунок «Моє Закарпаття». Також над ним зараз працюємо. Аби авторизуватися, достатньо зайти на сайт «Допомога Закарпаття» або ж скористатися QR-кодом, розповсюджених у громадах краю, зокрема у соціальних центрах і ЦНАПах.